Хустський, Драгово і Становець сполучає дорога, яка давно потребує ремонту. Цього року місцеві оббивали пороги чиновників в обласному центрі, аби врешті-решт вибити кошти хоча б на банальне латання ям. Однак марно. Грошей не виділили, тож черговий рік минув без бажаного ремонту за участі дорожньої служби. Проте люди зорганізувалися і самотужки взялися за роботу. У державі не вистачає коштів. Ну, і так своїми силами от люди збираються. І що зможемо, тим допомагаємо. От є надпланові у нас надходження, і ми виділили там мізерні кошти для того, щоб полатати оці ямки. Це у нас дуже боляче питання на щодо цієї дороги. Ми їздили з сільським головою в Ужгород. Вони не обіцяли нам, що нам зроблять ямкові хоча б ремонт. Ну, то все пішло коту під хвіст, ніхто нічого не робив. Це зараз, що поміг сільський голова, виділив нам трохи коштів. Голова районної ради виділив нам коштів. І люди зараз скидаються, того, що в нас ми вибили, щоб їздив рейсовий автобус з Хуста. Теж не хоче ніхто їздити, дорога поламана. Із сільського бюджету з надпланових надходжень вдалося виділити небагато – 3 000 гривень. Решту ж грошей на ремонт збирали всім селом. Хто скільки зміг, стільки і вніс у спільну справу. До збору коштів долучилися місцеві підприємці і небайдужі. Ну, яму, бачите, які ями у нас, я шофер, підприємець. Усі люди ходять по ямах таких до коліна, голова сільський помухна на дорогу. Ми самі за свої кошти маємо. За зібрані кошти, а це вийшло близько до 10 000, вдалося купити 10 машин гравію, а це приблизно 80 тонн. Хтось допоміг технікою, дехто власними руками. Протяжність дороги складає до 2 кілометрів. Усі ями засипати не вийде. Тому лататимуть найбільші, аби хоча б водії могли проїхати, а пішоходи пройти. Бачите, тільки самі великі ями, а самі менші ми вставляємо, тому що не вистачає. Ми б дуже хотіли, щоб хтось там нам допоміг цю роботу дорогу зробити краще, не так, як ми зараз це ремонтуємо. Ви підсипаєте просто, да. Щоб було легше. А треба б її зробити нормальну дорогу, тому що, бачите, асфальт був колись тут зроблений. Тож тутешні сподіваються, що кошти на ремонт доріг таки знайдуться хоча б у році наступному.